Всіх вітаю. Ви на каналі Металайф. Тільки правдива та актуальна інформація під час війни з російським окупантом. Сьогодні у нас стрільби. Деякі думають, що тільки у піхоти є тренування, але у артилерії теж. Треба відновити свої навички зі стрілецької зброї, з гранатометом, з гранатами і всім, чим угодно. То сьогодні ми з багато чого постріляємо. Буде цікаво, не перемикаємось. Главное засунуть правильно. О, держи, Богдан Юрьевич. Покажи. Ну, если последнее не надо оставлять, то вот так. Просто его туда вдавливать. Перед тем, как пострелять, треба все зарядить. Вот тут как раз и не хватает машинки Ракова. Але все зарядим. Тяжело это забивать? Да. Ну, была бы машинка, тогда да. А какой это калибр? Это на 12,7. Еще расскажи, как называется это? НСВТ. НСВТ, вот это. Да. Байли такие. И еще один не влез. У меня все сломали эти. Кого, блядь? Патроны. Ага. 12,7 калибр, как заряжать без машинки. Да, блядь. Мастер Йода. Не делайте так никто. А ось у нас СНВТ, просто люта така техніка. Ти що? О, Тільки ж... Яд, є долич. По тим людям не стріляйте. We'll be right back.
А зараз у нас будут гранаты оборонної дії. Уламкові. Вот такие вот так вони збираються. Зараз будемо кидати. Место готово. Кто будет? Так кто? Где из ячеек будем? Где там, пацаны? Все. Все, готовы? Граната! Граната! Противник 20 метров спереди. Граната и огонь! Граната! Другая граната в огонь! Граната! Противник 15 метров спереди, гранатой огонь! Граната! Вторая граната огонь! Граната! Готов? Да. Граната огонь! Граната! Ебать, он сука стрёмный. Ебать, он стрёмный. Ты еще на ней посиди, блядь. Да, молодец, он прицелился, блядь. Готов? Да. Граната огонь! Граната! Сейчас слывай, блядь. Хорошо, что не в окоп бросил. Спасибо. Дай бог тебе здоровья, добрый человек. Ну, это наш старый покемон. Постреляем так для понтів с рук. Так тоже ніколи не робить. Пошла, мать. Сюда стреляй. До конца отводишь и потом возвращаешь назад. Все. Сюда весь холм насквозь. А второй ты вот сюда. Рэмбо! Смотри, куда стреляешь, а не в камеру. Стрелок ворошиловский. Let's go! Let's go! Ну, ось такі у нас тут були стрільби. Постріляли, єдине, з гранатомета не вийшло, заклинив там предохранитель. Але ми ще його справимо, приїдемо, ще постріляємо. Ну, так, якщо вам було цікаво, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, бийте у дзвіночок. А ми продовжуємо боронити нашу країну і обов'язково переможемо, бо ми не переможні. Слава Україні, слава ЗСУ! А Путін – гандон.